Гліб – власник невеликої хімчистки та пральні. Його сміливо можна назвати бізнесменом зі стажем. В яких тільки сферах він себе не пробував? Це була зйомка. До цього це були телемагазини, коли це було популярно. А до цього я працював в Німеччині. Своє перше підприємство заснував ще у 24 роки. Каже, навіть коли бізнес прогорав, ніколи не опускав руки. Навіть якщо ви прогоріли, це ваш досвід, який куплений за ваші кошти. З початком повномасштабної війни справа Гліба вже майже не приносила прибутків. Тому, недовго думаючи, він кардинально вирішив змінити формат. Я досить багато часу прожив за кордоном. Я користувався завжди послугами публічних пралень. Чи правильне самообслуговування там в Європі, в Америці, і не розумів, чому цієї послуги нема у нас. За кілька місяців знайшов приміщення під пральню і взявся робити ремонт. Але минулорічна осінь внесла корективи. Обстріли, відключення світла та води і навіть повноцінні блекаути стали справжнім випробуванням для підприємця. Працювати доводилося майже цілодобово. Не було світла, і ми це робили буквально там і вночі, і намагалися якось підлаштуватися під ці графіки відключень там і так далі. Це був дуже-дуже важкий період. Але в кінці березня цього року хімчистку все ж таки відкрили. Закупити все необхідне Гліб зміг на заощадження та грант від держави. 250 тисяч – це умовно дві машини. Публічні пральні – дуже поширена та популярна послуга в багатьох країнах світу, зокрема в європейських. Це, мовляв, і дешевше, особливо в державах, де дуже дорога електроенергія, і екологічніше, бо зменшується використання води. Здавалося б, що складного і незвичайного в тому, щоб просто випрати речі або вивести плями з тканини. Місцевий технолог Світлана заявляє, тут все складніше, ніж здається на перший погляд. Наприклад, машинки, які є тут, лише ззовні схожі на ті, що є майже в кожній квартирі. Їхні функціонал набагато більший, і помістити в їхні барабани можна навіть ті речі, які звичайна пральна машина просто зіпсує. У нас тут є пуховик жіночий, тому ми його зараз загрузимо, закриємо, вибираємо. У нас є така програма, називається «Верхній одяг». Ми її вибираємо, і вона автоматично видає 32 хвилини, вона буде інтенсивно його сушити в одну і в другу сторону. І тому він буде рівномірно розподілятись там, і пух, і все остальне. Так само і мийні засоби тут професійні. В звичайному супермаркеті їх не купити. Для кожної тканини свій. Наприклад, постільної білизни – це одна тканина, там з відбілюванням, з підкрахмалюванням. Для, наприклад, військової одежі у нас є така програма, як масло-жир. Тобто вона убирає всі зайві запахи, всі плями, які є в клубці. В принципі, можна річ шовкову або якусь, і вона видає її, в принципі, вже рівну. Деякі речі можна навіть не просувати. За кожною машинкою стоїть ціла система, яка може на ходу змінити програму під кожну річ і ледь не по міліграмах визначає, скільки та якого засобу на неї потрібно. Якщо на одязі є складніші плями, їх видаляють вручну спеціальними засобами. Далі речі ретельно прасують. А потім розвішують та віддають клієнтам. За словами власника бізнесу, чисті речі людина може забрати вже за кілька годин. І для цього не потрібен великий штат працівників. Окрім Світлани, в нього ще двоє підлеглих. Гліб розповідає, його хімчистка пральня планує розширюватися. Але попри це підприємство допомагає військовим і планує запустити благодійну програму. Щоб тут мали можливість пенсіонери хоча б там раз на тиждень випрати свої речі. А ще, як справжній бізнесмен, шукає додаткову статтю заробітку для своєї молодої компанії, аби фінансово підготуватися до непростої для всіх українців зими. У нас досить часто різні бренди замовляють фото-відеозйомку на фоні пралені в нашому інтер'єрі, і це теж допомагає нам фінансово. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».